викрили діяльність одного з незаконних гральних закладів. У ході проведення заходів було зроблено 4 закупки. Наші працівники були в цьому закладі. Ну, це казино, звичайне казино. При вході за гроші куплялися фішки. Після того ці фішки ставилися ставки і грали в азартні ігри. Причому воно працювало під закритими дверями. І коло було дуже обмежене. Велась ретельна перевірка цих ігроків. І, в принципі, по-перше, мали бути особисті якісь знайомства з, скажімо так, з кола цих ігроків, а також мала бути значна сума, скажімо так, для того, щоб туди зайти і провести гру. Тому це такий елітний заклад, який у нас відкрився. Це, якщо ви аналізуєте десь ситуацію, колись цей заклад, він у нас діяв в Сорбонні, після того в Квадраті, після того з Квадрата він переїхав зараз у третє місце і там був задокументований. Це організована злочинна група. Організували весь цей бізнес раніше неодноразово судимі громадяни нашої області. Деякі, які відбули в місцях покарання більше 15 років. Зараз відкрито кримінальне провадження за статтею 203 частиною 2, 203 2 частиною 1 Кримінального кодексу України. І проведено ряд обшуків, вилучено гральне обладнання, і під час обшуків було вилучено ще фішки та грошові суми в сумі понад 100 тисяч гривень. Ну, також гральне обладнання. Під час обшуків в підозрюваних в одного з них знайшли пістолет, інший викинув, дружина викинула кульок з наркотиками через вікно. Це все було зафіксовано. На даний момент триває слідство. Санкція цієї статті передбачає штраф від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Але зброя, наркотики і організоване злочинне угрупування – це вже зовсім інше, це вже позбавлення волі.